Дві пожежі у приватних будинках через влучення блискавки, близько 400 повалених дерев, обірвані лінії електропостачання. Це статистика вчорашнього буревію, який за лічені хвилини перевернув догори ногами півміста. Вітер був настільки потужним і сильним, що величезні дерева ламалися та виривалися разом із корнем. Двірник Тетяна Шевченко 15 років працює на свіжому повітрі, але такої потужності стихії не пам'ятає. Каже, що їх бригаду направила на північну Салтівку на допомогу, адже тут величезні обсяги роботи. Три школи – 55-та, 107-та та 17-та – потерпають від деревопаду. Гілки, вчителі та комунальники збираються самостійно, а працівники Зеленбуду їх вивозять. За словами Тетяни, напередодні все відбувалося миттєво. Три хвилини десь, може 5, а потім пішов дощ. Ну, я ж говорю, я не видела начало, видела конец. Ветер, ужасный ветер был. Я думала, дом разрушится, честно вам скажу. И у меня такое было, думаю, не дай бог. Ветки гнулись до земли. У меня под окном этот абрикос сломило. И вот так как здесь у нас тоже поворачивало. Перший раз такої я в житті бачила. Київський, Московський, Комінтернівські райони. Сюди з усього міста наразі з'їжджаються комунальники. Це сьогодні Ольга, що мешкає за адресою Жовтневої революції 217, більш спокійно пригадує вчорашній буревій. А ось вчора їй було не до сміху, адже ледь не згоріла її хата. Дерево впало от на газову трубу, оборвало газову трубу, оборвала провода, заіскрилося все, почав горіти газ, почав горіти дом, почав горіти дерево. Дерево, яке вже близько 3 місяців місцеві мешканці вимагали спиляти, адже воно було небезпечним, таки впало і розтрощило вщент ворота Тищенків. Мало того, що довелося витратитися на деякі деталі, щоб у хаті поновили газопостачання, так тепер і розбиті ворота доведеться міняти, мабуть, за свій кошт. Зірваною трубою зачепило й сусідні будинки. Десь шифер злетів, а ось цього чоловіка тільки недавно звільнили з полону робітники газової служби. Каже, газова труба, що впала за його калитку, заблокувала вихід. Сам він не постраждав. А от доньці вимушене ув'язнення доставило чимало клопоту. Труба впала туди, за калитку, а моя калитка відкривається, ну, коротше, я не можу вийти. Труба сюди впала на те саме, я тут. І я не мог вийти, дочка через оборлазила те саме на роботу. По лестнице. Менше пощастило жінці, яка опинилася на вулиці поблизу під час розгулу стихії. Труба вдарила її по спині. З травмами її забрали в лікарню невідкладної допомоги. Сьогодні стало відомо, що стан її здоров'я не викликає занепокоєння. Скора допомога прямо на остановці. Видно жінці, хтось допомог туди. Муж не був, кстати говоря. На остановці, там на остановці їжджиш. Сидіння, видно, там і визвали та скору допомогу. Основна робота сьогодні кипить саме біля місця падіння дерева. Робітники комунальних служб прибирають та приводять до ладу все, що знищив вчорашній буревій. У Зеленбуді обіцяють прибрати якнайбільше, а у газовій службі кажуть, після вчорашнього довелося міняти частину газопроводу. Та газ обіцяють подати у будинку вже сьогодні. Уже одну квартиру пустили, із 4 залишилось 3. Зараз закінчимо ремонтні роботи. Будемо підключати потребителів. Віце-мер Олександр Кривцов пообіцяв, що наслідки ліквідують до кінця сьогоднішнього дня. На свята люди будуть зі світлом та газом. Що стосується збитків, то зараз все зосереджено на прибиранні. Витрачення коштів будуть рахувати пізніше. Я думаю, що особих денег, которые бы шли какой-то отдельной особой строкой, не будет. Все это будет в числе обыкновенных эксплуатационных расходов. Вот уборщица или дворник получает заработную плату. Вот он за свою заработную плату пособирает ветки, которые, значит, по территории наломал ветер. И листья поподметает, которые дождем и ветром насбивалось. Правильно или нет? Мусор мы вывезем за счет обыкновенных эксплуатационных расходов. Единственное, будут расходы на утилизацию деревьев. Это дополнительные расходы, потому что 400 деревьев это день не стоит. Але уникнути людських жертв таки не вдалося. У Харківській області, у Печеніцькому районі, під час грози загинув пастух. 49-річний чоловік випасав корів на луках. В нього влучив розряд блискавки. Смерть настала миттєво. І один трагічний випадок – це в Печеніцькому районі. Пастух, який пас стадо коров, застала його непогода в полі. І від молнії він погиб. Ударом молнії. Пряме попадання було молнії, і він погиб. За прогнозами синоптиків, повторення буревію та штормових попереджень до початку липня не очікується. Але короткочасні дощі з грозами можливі. Наталія Білокудря, Оксана Нечипоренко, Андрій Домовий, агентство телевідіння новості.